про наслідки обстрілів та яка зараз ситуація на Херсонщині, поспілкуємося з Олександром Прокудіним, начальником Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю в марафоні. Отож, які наслідки останніх цих обстрілів, про які повідомляла ваша прес-служба? Вітаю вас. Расисти сьогодні обстрілюють Херсонщину. З авіації та артилерії росіяни атакували Борислав, влучили в територію підприємства поблизу лікарні. Пошкоджено житлові будинки, дві людини дістали поранення, їх шпіталізували до медзакладу, де медики надають їм необхідну допомогу. Вкотре керовані авіабомби скинули на Козмис Білозерської громади. Інформація про постраждалих та обсяги руйнувань на зараз уточнюється. Також обстрілювали Тягинку, Бургунку, Хрещенівку, Шевченківку та Осокорківку. Там, слава Богу, без потерпілих. Внаслідок вчорашніх обстрілів, ви називали цифри, 23 людини загинуло, 48 поранено. Я дуже сподіваюся, що ці цифри не збільшилися. Яка ситуація з здоров'ям тих людей, які поранені? В якому стані вони перебувають? Ну, загалом, через вчорашні терористичні удари Росії постраждали 69 людей. Це 23 людини загинуло, 46 херсонців поранені. Увечері в медичних закладах зупинилися серця двох поранених херсонців. Зокрема, цієї ночі в реанімації помер завідувач відділення одного з обласних медичних закладів. Наймолодшому травмованому лише 6,5 років, хлопчик отримав поранення під час обстрілу супермаркету АТБ. Зараз дитина знаходиться в тяжкому стані. Лікарі надають усю необхідну допомогу пораненій дитині. Шпіталізовано 41 людину, 5 людей допомогу отримали амбулаторно. Нині у закладах охорони здоров'я області лікуються 10 пацієнтів, 21 пораненого прооперованого. 9 людей евакували до Миколаєва, ще одного до Одеси. Сьогодні от здати кров для порятунку поранених херсонців прийшли 164 донори. Серед них навіть і іноземці. Це громадянини Великобританії, США та Польщі. Бажаємо якнайшвидшого одужання пораненим. І ще про одне хочу запитати щодо тривалої комендантської години. Від 8-ї вечора завтра аж до ранку понеділка триватиме комендантська година в Херсоні. Скажіть, будь ласка, якою інформацією можете поділитися щодо заходів, які будуть проводитися? Дивіться, такі тимчасові обмеження необхідні для правоохоронців, які б змогли виконати свою роботу і не наразити цивільних людей на небезпеку. Більше нічого не можу додати. Зрозуміло. Отже, ми всі розуміємо, що є речі, які вимагають тиші для того, аби бути результативними. Дякую, принаймні, за ту інформацію, яку могли оприлюднити. Олександр Прокудін, начальник Херсонської обласної військової адміністрації, наживо в нашому ефірі коментував оперативну ситуацію в області.